Українська приказка «свій до свого по своє» досить актуальна у тому, що відбувається із децентралізацією в нашій державі і в нашому краї. Активно громади Хмельниччини, які вже створилися, їздять в гості до сусідів, аби переймати досвід. Їздять не лише по своїй області, а й і до сусідів в іншій області, так само гостину приймають і готові ділитися досвідом, своїми проблемами, своїм баченням, як має розвиватися громада, аби кожному в ній жилося комфортно. Запрошують гостей, власне, про те, які процеси відбуваються, що може показати Хмельниччина і чим готова ділитися із хмельничанами Харківщина у сьогоднішній темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні у нас у студії люди, які приїхали із Харківщини до Хмельниччини, аби перейняти досвід і розповісти, як процеси децентралізації відбуваються там. Вже знайомтеся. Юрій Кривенко, Зачепилівський селищний голова Харківської області. Діана Баринова, директор відокремленого підрозділу установи «Центр розвитку місцевого самоврядування Харківської області». Та вже знайомий нашим глядачам гість Сергій Ясковський, директор аналогічної установи «Центр розвитку місцевого самоврядування» вже у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, пане Юрію, перше питання до вас. Ви побачили, знаєте, що відбувається в вашій, в Харківській області, побачили досвід об'єднання громад на Хмельниччині. Чи побачили суттєві відмінності в тому, як відбуваються ці процеси? Звичайно. Я, перш за все, хотів би привітати хмельничан і передати вітання від слобожан. Я представляю невеличкий район, Зачепилівський район Харківської області, самий південний район, який межує з Дніпропетровською та Полтавською областю. Повернемось до теми. Значить, ці процеси, які саме ми сьогодні, вчора і сьогодні маємо розглядати і розглядали, не набули ще, на жаль, такого розвитку на Харківщині, як тут. І ці громади, де ми були от у Вітівцях, це сільська, це селищна, селищна громада у Вітівцях. Там нас привітав голова Ігор Григорович. І у Волочиську ми були, там привітав нас мер, приймав. Черниченко Костянтин Володимирович. Я вражений таким прийомом взагалі, і дуже приємно, що ото, що часто в засобах масової інформації там якась завжди виникла стіна між Заходом і Сходом. Я зовсім не відчув якихось протиріч, ніякої політики. А видно, що люди йдуть, працюють на благо громад, своїх громад, і йдуть цим шляхом. Уряд надав відповідні можливості законодавчі для того, щоб була фінансова самостійність громад. І ми побачили на прикладі цих громад, де ми були, побачили реальні кроки і реальні результати від тої роботи, якщо своєчасно піти на цей шлях, стати на цей шлях, і, звичайно, будуть результати. Чи не пошкодували, що не зрухалися минулого року чи позаминулого? Чи виникли такі сумніви? Дещо є таке відчуття, що треба було все ж таки. У нас були такі пропозиції до сільських громад. Я представляю селищну громаду Зачепилівської селищної ради. На той час ми не знайшли, на жаль, підтримки. Різного роду обставини. Це і ті всі проблеми на Сході, які поряд з нами. І ментальність трішки інша. Як-то з опаскою сприймається, а що буде з селами? Це села помруть, села закриються, школи закриються, ФАПи і то, що таке інше. Хоча, от на прикладі цих громад, де ми були, я бачу, що нічого такого не відбулося, а навіть навпаки, краще відбувається
ну, все на пульсі. Селищний або міський голова тримає руку на пульсі. Всі процеси контролюються. Це стосується і освіти, і закладів медицини, і ті питання з дорогами, водогонами, освітленням, всі питання, чим живе сільська громада, і які є проблемними у нас на сьогодні. І, як би мовити, ми вже трішки, ну, надоїло бути депресивними, хочеться щось поміняти в цій житті. Пані Діано, скажіть, будь ласка, власне, чим відрізняються ті громади, які створені на Харківщині, від тих, які ви побачили на Хмельниччині? Ну, можу основна, сказати, відмінність. Така відмінність, яку я бачу і відчуваю вже деякий період. І тому, коли ми обирали, куди їхати, ми обрали саме Хмельниччину, саме Західну Україну, бо трішки ментально люди інші, близькість російського кордону, так, надає якийсь свій відбиток. А то дійсно така ж ситуація, дуже, дуже гостра ситуація. Так, ми живемо зараз в таких умовах. І перша відмінність ментальна в чому? Якщо проаналізувати Хмельниччину, Тернопільщину, то десь, я думаю, що десь 85% населення спілкуються з країнами євроспільноти більш тісно, так, їздять 85%, я так оцінюю. А якщо брати Харківщину, то це десь 10-15%. І оце надає такий дуже серйозний відбиток на всіх процесах. Коли люди не виїжджали в країни Євросоюзу, вони не бачили, як може працювати місцеве самоврядування, тому, звичайно, із опаскою не розуміють, як може бути, і тому, може, не роблять якісь кроки, бо, ну, є якісь сумніви. Але це такий процес, який, я впевнена, що він буде змінюватися. Зараз уже пішла більш активна хвиля цього обговорення, об'єднання. Ну, я хочу сказати, що ще нам в минулому році завадили трішки вибори в жовтні місяці. Ми із 57 центрів, згідно перспективного плану, 41 у нас тоді ініціював. Але просто трішки, може, люди не були готові, плюс вибори, які розпочалися. Все-таки всі приділили більшу увагу виборам, а не розвитку територій. Так? А коли прийшли нові голови сільських і селищних рад, вони вже подумали, а чому ж нам зараз збирати, об'єднуватися, краще ми свої повноваження доведемо до кінця. Ну, якось так трішки пасивно. Але сьогодні активно йдуть обговорення на територіях районів Харківщини. І сьогодні в нашій делегації, яка відвідує Хмельниччину, є як представники об'єднаних територіальних громад, які вже хочуть подивитися конкретний досвід в конкретних сферах управління об'єднаною громадою, так що і ті громади, та що чином робити, яким чином. А також є ті громади, які в процесі об'єднання, в процесі ініціативи, для того, щоб їх зарядити оцією енергетикою позитивною тих змін, які зараз проходять на Хмельниччині. І я хочу сказати, що ми не помилилися, люди вражені. Я бачу, як змінюються у них обличчя, як починають горіти очі. І я сподіваюся, що все-таки це дасть такий новий поштовх для того, щоб це більш набрало такого ефективних обертів на Харківщині. До речі, на Харківщині скільки громад все-таки створилося за від часу тих декларацій, вже перших кроків щодо, значить, створення? На сьогоднішній день у нас на Харківщині 4 громади перейшло на прямі взаємовідносини з держбюджетом тільки з 1 січня. І п'ята громада зараз 30 квітня іде на вибори. Ну, очікуємо зараз більш так, у 5 громадах йдуть активний процес об'єднання. Тобто я сподіваюся, що в цьому році буде такий більш вагомий внесок, більш вагомий крок в децентралізацію, в об'єднання громад. Чи ті громади, які Хмельниччина, ми якось звикли так, що ми десь, можливо, трохи гулі набиваємо, але йдемо попереду і отримуємо суттєві збільшення у тих місцевих бюджетів для розвитку громад, і чимало отримали грантівських коштів. Харківщина, ті громади, які об'єдналися, чи зараз не шкодують про ті процеси, які відбулися? Ніхто не шкодує. У нас в нашій делегації не голови, а там заступники голів, фінансисти, які будуть дивилися вже конкретні питання. Так, ніхто не шкодує. Вони в цьому році отримають державну субвенцію на розвиток інфраструктури. Ну, в середньому це десь по 5 мільйонів наші громади. Вони не маленькі і невеликі, такі середні, десь 10 тисяч населення. Так, ніхто не шкодує, бо вони розуміють, що це величезна перспектива. Вони більш самостійні, вони більше вирішують самі і, ну, прекрасно розуміють, навіщо вони це робили. Тобто бачу такі захоплення у них своєю роботою. Роботи стало більше,
Уходять вони з роботи пізно, але всі з натхненням працюють. Пане Сергію, 26 об'єднаних тергромад на Хмельниччині. Є приклади різних форм об'єднання довкола невеличких містечок і суто сільські об'єднані тергромади. Чи що показували насамперед, на що акцентували увагу своїх колег, наших земляків з Харківщини? Доброго дня, шановні глядачі. Ну, перш за все, я хочу сказати одну річ. У нас почав діяти один із важливих законів, який прийняла Верховна Рада в лютому, він вже опублікований, не був законної сили. Це закон про статус старости, яким передбачено всі можливі повноваження, функції, обов'язки і права старости як посадової особи, і він має право приймати участь в роботі сесії громади з правом дорадчого голосу, має право виступати і погоджує використання майна на своїй території, контролює комунальне майно на своїй території. І дуже, дуже багато речей. Я вчора, до речі, наводив один дуже простий приклад, коли якийсь сільський голова міг похвалитися, що він приїжджав на сесію районної ради і приймав участь в розподілі бюджету району. Ну, можливо, 1, 2, 3, 10 на всю Хмельницьку область. Сьогодні це право старості надано за законом. Що стосується того, що ми показували, я таке короткий відступ, тому що в нас 174 обраних старости. Тобто 174 посадових особи набули нових для себе і достатньо важливих, для, як для громади, повноважень. Це для нас 174 важливо. Старости тепер активно дістають своїх голів, 26 так. голів об'єднаних тергромад. Для вимагають... нас це також, для Харківщини, я доповню колегу, це також буде величезний поштовх, бо блокують, ну не блокують, а скажімо так, роздумують довго взагалі все-таки голови сільських і селищних рад, бо люди все-таки їх слухають. Якщо голова не дуже підтримує об'єднання, то громада не підтримає точно, бо вони його обирали і вони його слухають. І якщо тут уже у нас визначені повноваження старости чітко і конкретно, розширені, виписані до маленьких дрібниць, то тут вже люди, голови сільських і селищних рад, які дають згоду, ну, які йдуть на об'єднання, вони вже будуть більш спокійні, будуть бачити, що вони зможуть захистити інтереси своїх територій, і я думаю, що будуть більш активно йти на процес об'єднання. Ну, чесно кажучи, і я так само очікую, що, ну, принаймні, за дві громади я вже знаю на ймовірності 90%, не буду казати 100%, бо це мабуть, неправильно. До липня місяця, я так очікую, що ЦВК в липні буде призначати чергову серію виборів в об'єднаних громадах. Хто не знає, на Україні от зараз в квітні відбудуться вибори ще в 40 об'єднаних громад по Україні. Я думаю, що у нас на липень буде, ну, щонайменше 4-5 об'єднаних громад додатково, тобто рубіж 30 громад ми перейдемо, і це буде практично 50% території області. Що показували? Ну, перш за все, показували структуру роботи виконавчих органів, структуру роботи закладів освіти, органів управління освітою. Навіть не так закладів, як органів саме управління освітою, адже це дуже важливий структурний елемент. Є певні закони і законодавчі акти, які, я би так сказав, зарегульовують діяльність по відношенню до освіти. Тобто, в кого трудова книжка, хто видає накази, яким чином відбувається погодження. Речі, здавалося, які, можливо, не заціпають настільки прямо інтереси громадян, але вони дуже активно впливають на організацію роботи самих освітян і, відповідно, на їхню віддачу для дітей. Що освіта існує не заради освіти, освіта існує заради навчання дитини. Ми розказували і показували, знаєте, так чесно, я дуже просив наших голів об'єднаних громад, щоб вони розказали про ті гулі і шишки, які ми набили. Щоб наші колеги просто їх не повторювати. Ну, для чого придумувати велосипед, якщо десь він в якихось речах вже придуманий? Це перше, ну, зрозуміло, що десь похвалилися тим, що відбувалося в трьох громадах, Волочі, Квітівці, Гуменці. В кожній громаді побачили свої переваги, свої плюси. І була можливість поспілкуватися з старостами вже новообраних громад, наприклад, да, Волочиську. Була можливість побачити, ну, скажімо, Вітівці в двох населених пунктах, в яких ніколи не було дитячих садків, підкреслюю, ніколи. Побудували два дитячих садки, невеликі, на 20 чоловік. Але на сьогоднішній день громадяни цього
сільської, колишньої сільської ради, невеликої, тобто Старостинського округу, як зараз це називається, мають можливість, от 20 дітей ходить в дитячий садок, і досить пристойний дитячий садок, укомплектований з опаленням, вікна, двері, ремонт. Тобто отой комфорт і об'єднання заради кращого життя, оце можна було побачити на конкретному прикладі. І основне, що є можливість відчути, що ну, такі є правда, саме громади приймають рішення щодо порядку використання своїх коштів, порядку збирання податків, щодо утримання і подальшого свого розвитку. Тобто громади, які мають стратегію розвитку, громади, які розуміють, куди вони рухаються, які території і які напрямки для них є пріоритетними для розвитку. Тому що неможливо робити одночасно все. Треба все ж таки визначати якісь для себе пріоритети, куди ми рухаємося, заради чого. Ви знаєте, я колись на ефірі наводив один приклад. Не буду казати, в якому районі, щоб нікого не образити, але вклали 2,5 мільйона в школу, яку рівно через 3 роки задумались, може нам її закрити, тому що там немає дітей для навчання. Але на той момент ну, ніхто не думав, що буде з цим будівлею далі. 2,5 мільйона, тоді ще при курсі 8, це були величезні гроші, які насправді можна було використати на розвиток потреб громади. І таких речей ще до цього часу відбувається багато. І як на Харківщині, так і на Хмельниччині, взагалі на території всієї України, ми повинні навчитися думати наперед. Навіть не на рік, а на декілька років вперед. Розуміючи, що є можливість зараз отримати або купити ту удочку, яка потім буде дати можливість дуже довго ловити рибу. Власне, про перспективний план розвитку території, адже саме з нього має починатися зростання цієї громади, розуміння, з чого, де можна ту рибу ловити. Показували той перспективний план у Волочиську. Чи є подібні ідеї, чи є подібні, скажімо, напрацювання вже в Харківській області? Чи поки що я вас підправлю, то не перспективний план розвитку, то вже стратегія розвитку. Але вона все рівно починається все-таки з перспективного плану, бо перспективний план – це план об'єднання, як ефективно об'єднати так, щоб громада була спроможною. На Харківщині також прийнято перспективний план. У нас, згідно до перспективного плану, планується створити 57 об'єднаних територіальних громад. Але я думаю, що життя може вносити свої коригування, бо конфігурації ще можуть змінюватися. Хтось домовився, да, хтось не вирішив по-іншому. Але головне в цьому процесі не втратити спроможність. Це головне для того, щоб громада не тільки сьогодні, а й через рік, 2, 5, 10, 20 могла жити, щоб ми не потім себе не відчували винними в тому, що щось пішло не так. Харківщина працює в плані, у нас є стратегія розвитку регіону, досить вдала, успішна. І зараз ми працюємо над тим, щоб кожна наша громада, яка виходить на об'єднання, щоб перше, що вона робила, це створювала стратегію розвитку своєї території. Мене в цьому візиті мені дуже сподобалась Волочиська громада, яка має свою стратегію, дуже гарні матеріали презентаційні для того, щоб будь-який інвестор чи зацікавлена особа могла швидко подивитися і побачити слабкі сильні сторони, моменти, на чому вони виділяють свої пріоритети. Так, це дуже важливо, бо кожна громада, вона унікальна. І головне знайти той шлях, яким чином можна бути робити її спроможною. Тобто, де знайти ту точку, яка буде давати гроші завтра. Сьогодні у нас у громад, які об'єдналися, є достатньо гарні можливості. Державний фонд регіонального розвитку, інфраструктурна субвенція, так? Але дуже по-різному можна її витратити. Дуже по-різному можна зробити кроки, яким чином ці кошти вкласти. І сьогодні дуже важливо зробити так, щоб ці вкладення, як сказав мій колега, щоб це була вудка для того, щоб завтра ці проекти приносили гроші. Ми проводимо і багато навчань, у нас запроваджені в області такі заходи, ми там постійно проводимо систематично інвестиційний форум. Всі побачили, що для інвестора потрібно мати вже, якщо немає в громаді стратегії, то жоден серйозний інвестор з тобою не буде працювати. Досить часто, де знайти гроші завтра, люди розуміють, чи то чиновник, чи то сільський голова, чи то селищний, чи то міський голова, але не всі усвідомлюють, де знайти гроші через місяць, через де рік, знайти сьогодні, через 5. Власне, дивіться, я вам Волочиська, дозвольте, я закінчу. Волочиська об'єднана тергромада знайшла грантівські кошти, одна з перших, яка об'єдналася. Зараз де шукатимуть об'єднані тергромади гроші на те, щоб створити ту стратегію? Угу.
Ну, дивіться, я насправді по поводу грантів, грантівських коштів, я скажу так. У нас зараз в Україні відкрите вікно можливостей для всіх об'єднаних громад і органів місцевого самоврядування. Дуже певний, широко. Дуже широко. І певною мірою треба просто бути не лінивим. І на сторінці в Фейсбуці Хмельницького підрозділу установи Центр розвитку місцевого самоврядування постійно, майже там двічі на тиждень, оновлюється інформація про актуальні гранти, які є. Приклад. Пам'ятаєте, ми з вами були на ефірі з головою Чемеровецької селищної, новоствореної, яка тільки 18 грудня створилась. От станом на сьогодні Чемеровецька громада вже має в своїй копілці два грантових проекти. Перший за підтримки Європейського Союзу щодо створення робочих місць, завдяки якому вони планують придбати трактор з навісним обладнанням і для можливості обробітку землі, косарка і так далі, всіх речей, які буде обслуговувати через терцентр, буде обслуговувати інвалідів, громадян, які не мають можливості, також надавати послуги платні. І другий, Чемеровецька громада спільно з шведською компанією SKL в рамках проєкту «Юліт» буквально вівторок підписала меморандум про взаємопорозуміння щодо виділення коштів на будівництво та реконструкцію центру надання адміністративних послуг в Чемеровецькій громаді. Це сума буде більше, ніж 750 тисяч, я думаю, що можливо навіть до мільйона, тому що на першому етапі підписується меморандум, виготовляється кошторис, тоді вже по факту кошториса, і по факту кошториса ми вже приблизно, я говорив з головою громади, вони десь виходять на мільйон. Тобто мільйон гривень буде виділено з Європейського Союзу. От вам 1,5 мільйона, умовно кажучи, приблизно коштів, які за, що ми маємо, 2,5 місяці фактично від початку існування громади. Але є ціль, є бажання, є людина, яку закріпили за цим напрямком, і громади розвивають. І це не тільки новостворені громади, насправді і громади, які вже існують з 15-го року. Я особисто завжди кажу, що під лежачий камінь вода не буде текти. І за громадою, насправді, ніхто не буде бігати, що на-на-на, візьми собі гроші. Якщо дійсно громада хоче розвиватися і має стратегію, має розуміння, будемо чесними, стратегія – це дуже ґрунтовний документ. Він не робиться за один день. Він це півроку. Півроку мінімум. Щонайменше. Стратегія буде неефективною, якщо ви не будете задіювати в цьому процесі усі верстви населення. До цього має бути дотичний бізнес і підприємці. До цього мають бути дотичні громадянське суспільство і активні громадяни. Бюджетна сфера, освітяни, медики, прості люди, які живуть на цих територіях. Усі вони мають бути членами фокус-груп. Для того, щоб насправді визначити ті першочергові проблеми, їх опрацювати, визначити шляхи їхнього вирішення, методи вирішення цих проблем і терміни. Якщо можна, хочу продовжити свого колегу. Ви сказали, де брати гроші на написання стратегії. От я хотіла сказати, що у нас існує така теза, всі думають, що потрібно просто комусь дати гроші і стратегію напише хтось. Це помилкова думка. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб цю стратегію створила сама громада. І ми як Центр розвитку місцевого самоврядування по всій країні зараз один із пріоритетних напрямків – це навчити наші об'єднані громади створювати ці стратегії. І в рамках нашої роботи, в рамках проєкту «Юліт» ми запланували в кожному регіоні такі навчання і щодо створення стратегій, і щодо написання проєктів і до ДФРР, і до міжнародних донорів. Це головне – навчити. Навчити, дати методологію для того, щоб громада сама могла це робити. І я хочу сказати точно, впевнена в тому, що активні громади, ті, які хочуть себе змінити, у них є всі шанси, бо дійсно Сергій сказав, що сьогодні вікно можливостей розкрито дуже широко. Потрібно просто не лінуватися, а використовувати ці можливості. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от з вашого практичного досвіду, як складно знайти людей, які хочуть щось змінювати самі в громаді, в селі, в селищі? Адже така от все-таки наша ментальність, що ми чекаємо, що хтось зробить, а ми потім подивимося, може, покритикуємо, а може, потім просто приєднаємося. Звичайно, є такі, є у нас такі проблеми, є такі настрої серед, навіть серед колег. І хотілося б, щоб якось ми долали ці настрої, тому що от ми зараз побачили, що є ж конкретні приклади, що люди в
впевнено вже не ждуть від когось подачки, як чи з область там, чи область, чи десь там з Кабміну щось виділять, якусь постанову, там треба стукати усі двері, все там вирішувати, їздити, там на полусогнутих, от це все. Зачем? Коли гарантовані, ось тобі дають доходи, об'єдналися, і причому я побачив, що ну, чим більша громада, тим вона себе певніше почуває. От у нас в районі там 10 сільських громад. І тут уже починається перетягування каната. По перспективному плану ми вирішили, що буде одна громада. І тут у нас і одна, і друга, і третя. А що практично, я ж бачу, одна що... Одна булава, три гетьмани, так? Ну так, да, так як у нас проблема Україні прийнято, да. де три українці, то чотири гетьмани. Чи як? Два українці, три гетьмани. Типу такого. Ну, будемо долати ці настрої, будемо якось змінюватися, намагатися. Знаєте, Аніше, я хотів сказати про одну річ, яку вдалося все ж таки подолати. Ну, ви знаєте, довгий час існував все ж таки певний стереотип, який нам дуже активно нав'язували, дуже довгий час, про те, що схід і захід різні. І ми от шуткували, що зараз схід і захід разом. От, угу. В ефірі схід і захід разом. І насправді ми, наші колеги, які приїхали до нас з Харківщини, і ті гості, ті хазяїва, які їх приймали, мали можливість побачити, що в принципі, Відмінності жодних нема. Ми живемо тими ж самими проблемами. Нас так само турбують дороги, нас так само турбує освіта, нас так само турбує первинна медицина, медицина вторинна, якість проведення операції і до якого лікаря ми будемо ходити. Нас турбують комунальні послуги. Всі активно між собою обговорювали питання, там, скільки коштує вода, як часто вивозиться мусор. Ми ж не говоримо про величезні мільйонні міста. Ми говоримо про такі самі сільські поселення, які живуть такими самими абсолютно проблемами. І якщо бути чесним, ну, неважливо, на якій мові говорить людина. Важливо то, які цінності вона сповідує і що вона підтримує. І дуже було приємно мені почути зі слів от наших харків'ян, що ви не сумніваєтеся, ми сьогодні є тим форпостом, який, умовно кажучи, зустрічає, як Україна зустрічає всіх решта. Ми вам гарантуємо, що ми будемо стояти і тримати цей форпост. Оце, знаєте, такі дорогі слова, які на сьогоднішній день, я думаю, хотіли би почути всі. Сьогодні ви показали, як виготовити вудку для того, щоб ловити ту рибу в нашій такій, ну, непростій воді нашого життя нинішнього. Скажіть, будь ласка, наскільки складно, на вашу думку, буде наступним рухатися шляхом, який вже подолала Хмельниччина і ті громади, 5 громад Харківської області, які вже об'єдналися? На мою думку, їм буде набагато легше, бо тоді, коли починали перші 159 громад, в тому числі і ті, які ми відвідали в Хмельниччині, вони були в першій хвилі, ще не було достатньо сформована законодавча база, ще було дуже багато невизначених питань. Якщо порівняти нас півтори року тому і нас сьогодні, то у нас вже майже все є для того, щоб бути успішними. Тому нашим громадам буде набагато легше, бо нормативна база сформована на... Ну, не можу сказати, повністю, наскільки точно про відсотків, бо тут можна, нема, ні приділа совершенству. Тому набагато легше, але будуть свої проблеми, звичайно, бо коли була державна субвенція на підтримку 159 об'єднаних громад мільярд гривень на 159 ділилась, це одна цифра, так? А зараз вже більша кількість громад, а завтра 400, буду ще більша, отже вже державна субвенція буде менша. Субвенція не така, як була так, минулого хтось, року. Хто перший, тот і отримає всі преференції. Тут потрібна така доля ризику, здорового ризику для того, щоб щось принести на свої території. Всі це прекрасно розуміють. І сьогодні я так говорю зі своїми головами сільських і селищних рад, багато хто і жалкує, що тоді не довели до кінця, що не отримали, побоялися, десь щось їм завадило, може сміливості завадило. Але я сподіваюся, що все це вирівняється. І основне завдання, щоб
потім виконалася та мета, для якої ця децентралізація задумувалася, щоб все-таки забезпечити розвиток сільських територій. Це дуже важливо для України. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, для себе основні висновки, які ви зробили, що привезете в Зачепилівку з Хмельниччини, які ідеї найбільш сподобались з того, що побачили? Я думаю, що ота економічна спроможність, яку демонструють зараз об'єднані територіальні громади, це є основним, до чого треба йти. І чим ми скоріше зробимо ці кроки, матимемо конкретні результати. Ми от в Волочиську, у Вітівцях, де ми були вже, от ряд питань, над якими я міркую і намагаюся вирішити, це забезпечення технікою, комунальних підприємств, спецтехнікою і таке інше. Це можна було вирішити вже на протязі півтора року. А наразі тільки у мріях це все. І ще якийсь час пройде, поки це все розуміння буде на об'єднання. Тому що я так відчуваю, що все рівно, як би там не було, ну, не буде стопроцентної підтримки на місці. Не буде. Тобто острах залишається? Ну, да, будемо переконувати на прикладах. Тепер ж ми ж самі це відчули, самі побачили і будемо переконувати. Ну, ви маєте на увазі, що по перспективному плану можуть не всі погодитись. Але у нас сьогодні є закон 4772, який дозволяє, якщо громада згідно перспективного плану сформована на 50%, її буде визнано спроможною, а решта території може потім приєднатися за спрощеною процедурою. І це, до речі, величезна можливість для наших громад. Я також бачу в цьому перспективу, в тому числі і для громади, про яку каже Юрій Вікторович. Так, да, і насправді по цьому законопроекту, то, що це, ми чекаємо його підписання буквально з дня на день, скільки там тиждень, можливо, щоб він був підписаний президентом, набув сили закону, тому що поки що це прийнятий Верховною Радою законопроект. В нас вже є території, які висловили бажання приєднатися до вже діючих об'єднаних громад. У нас теж є багато обережних, так? Так, да, в нас теж було багато обережних. Саме цікаво, що вони півтора року думали, тепер подивилися, що в сусідів щось робиться, а в них не робиться нічого. А мало того, знаєте, тут же навіть не бажання сільських голів, тут люди просто почали між собою спілкуватися і зрозуміло, що два сусідніх села, одне в об'єднаній громаді, другі ні, і в одному щось починають, якісь життя, якийсь рух починає щось робитися, а в другому нічого. І на питання, де гроші сільського голови, ну як де, зарплата, 5 чоловік. Нас, угу. Навіть виявилося нещодавно, що в нас є сільські ради, просто сільські ради, не об'єднані громади, які отримують, де сільські голови отримують більше 10 тисяч гривень зарплати. Я завжди кажу, ну, за такі гроші в сільській раді сільський голова сам має ходити з віником і замітати центральну дорогу, ну, щонайменше. На Харківщині також. От, тому я звертаюсь до громадян Хмельниччини, користуючись такою нагодою. Ще не останній вагон, ще є можливостей дуже багато. Ми знаходимося на етапі добровільного, підкреслюю. І це виключно ваше бажання. Ви хочете об'єднатись, ви хочете змін на своїй території. Будь ласка, піднімайте це питання перед своїми сільськими головами і депутатами. І тоді зміни прийдуть в ваше життя. Тому що рано чи пізно, через рік, чи через два, через три, ми все одно дійдемо до етапу примусового об'єднання. Але той фінансовий ресурс, який зараз є додатковим, його тоді на всіх настільки саме просто не вистачить. На завершення в нас буквально залишається 2 хвилини. От оцей процес, який відбувається зараз, дуже часто можна почути, так, стало краще жити центром громад. Але от там в далекому селі, найвіддаленішому куточку, чи дійде отой позитив від децентралізації аж туди? Тому що, до прикладу, в найбільших наших громадах Хмельниччини, центри громад, найближчі села, вони активно відчули, зрозуміли, що стало їм краще, але залишається той скепсис, що від тим, хто знаходиться на межі громади, так нічого і не дістанеться. Так чи ні? Один приклад. Волочиськ. Вони вчора чітко назвали цифру, показали діаграму. 82% отриманих коштів було витрачено на села, які увійшли до складу громади. І тільки
18% було використано на місто Волочиськ. От вся відповідь. Тобто ті самі водогони, ті самі ремонти, вони в першу чергу робилися. Ви думаєте, що міський чи сільський голова не розуміє, що його виборці не тільки в адміністративному центрі? Він чудово усвідомлює, що є виборці, які обирали його по селах. Він розуміє, що рано чи пізно прийдуть нові вибори. Якщо він в тих населених пунктах нічого не робив, за нього там не проголосують. Це перше. По-друге, депутати і зараз вже старости, вони певною мірою достатньо пропорційно представляють територію. Ну і я не вірю, що депутати всі голосують. Та не віру, воно так і не є. Депутати ніколи не голосують тільки за гроші адміністративного центру. Що ж, я зрозуміла ваші відповіді. Сподіваюся, що вас почули наші глядачі. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був з нами. Дякую. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.